12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Від самого ранку нова бавовна у Криму. Очевидці поширюють світлини зі стовпом диму в районі Інкермана. Пишуть про приліт на тому місці, де розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту Російської Федерації. Пізніше у мережі оприлюднили фото. На ньому сухарна балка. Там попередньо розташований арсенал Чорноморського флоту в Московії. Жителі Севастополя пишуть про потужні вибухи, від яких затрусилися шибки. У місті лунає сирена повітряної тривоги. Люди кинулися до укриттів, але вони закриті. І не лише в Севастополі. Кримські пабліки повідомляють про пожежу в селі Міжір'я Білогірського району. Кажуть, горить неподалік російської військової частини. Потужні вибухи чули також і біля Джанкою. Тим часом щонайменше 9 окупантів загинули і ще 16 поранені. Такі наслідки вчорашньої ракетної атаки ЗСУ на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму. Ці дані повідомив начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Серед поранених у важкому стані генерали. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Тяжко поранений командувач угруповання окупаційних сил на Запорізькому напрямку генерал-полковник Олександр Романчук. Кількість постраждалих окупантів, які не є працівниками штабу, ще встановлюють. У силах спеціальних операцій водночас повідомили, що також брали участь в атаці на штабу у Севастополі. Спецоперація мала назву «Крабова пастка». Завдяки роботі ССО удар завдали саме тоді, коли керівний склад флоту проводив нараду. Джерела британського мовника Sky News стверджують, що для обстрілу в ЗСУ використали крилаті ракети Storm Shadow. Почалося саме українською. Жителі Криму напередодні зустрічали і коментували ракетний удар по штабу Чорноморського флоту РФ в Севастополі. Про точкове ураження військової інфраструктури ворога, можливу розробку нових «Нептунів» класу повітря-земля, про блекаути у російській тулі і окупантів, які розстрілюють інших окупантів і сонцепьоків, докладніше у матеріалі Олексія Пасака. Найкращі краєвид для кримського оксамитового сезону. Вересень, сонце у Севастополі палає уражений ракетами штаб Чорноморського флоту РФ. Але як це усе почалось? Так, почалось. Зриви в центрі міста Найвазовського. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь. Лагідна українізація у дії. Поки влучні ракети цілять по керівному складу в окупаційному штабі, севастопольці швидко згадують про важливість знання державної мови. Щоправда, не усі. Во. Смотри, вон ПВО работает. А, вон там снимай. Я здесь ракеты летают. Центральний ринок, 500 метрів. Попри заяви кримських гауляйтерів про димові завіси на Кримському мосту, роботу ППО і нібито збиті безпілотники та інші повітряні цілі, нічого не допомогло. Росіянам доводиться визнавати, українська ракета точково прилетіла по штабу їхнього недофлоту. Спочатку говорили про одного загиблого, потім буцімто про зниклого безвісти окупанта. Але місцевими телеграм-каналами вже ширяться заяви про десятки вбитих та тяжко поранених офіцерів, які перебували у будівлі під час удару. Свідками бавовни стали навіть закордонні пропагандисти. Іранець із британським паспортом, який називає себе Джонні Міллером, та постійно підтримує російські наративи на іранському телебаченні. Цей звук, я думаю, що це ППО. Ракети ППО зараз наді мною, просто посеред Севастополя. Це химерна ситуація. Над нами зенітні ракети, що вибухають у небі. Севастополь атакують.
І від атак окупантам нікуди сховатися. Що у Севастополі, що на решті півострова. Не допоможуть і попередні циркові вистави заслуженого оленяра, міністра нападу Шойгу. Той ще 3 місяці тому сумно прогнозував, як ЗСУ битимуть по Криму. І невпевнено обіцяв неминучу відплату. Ледь не усім країнам НАТО. Руководство вооружених сил України планує нанести удари по території Російської Федерації, включає Крим, ракетами «Хаймарс» і «Сторм Шедоу». Применение этих ракет будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центру прийняття рішень на території України. Як показав досвід, незамедлительні удари можуть чекати лише загарбників, а ще приємні звуки повітряної тривоги. Вибухи лунали не лише у Севастополі, а й у інших частинах Криму. І поки загадкові дими здіймаються над українським півостровом, окупантам варто згадати старе побажання російського екс-президента-замінника Медведєва. Ви тримайтеся тут, вам всього доброго, хорошого настроєння і здоров'я. Секретар РНБО Олексій Данілов тим часом озвучує дієвішу пораду для ворога. Щоб уберегтися, росіянам краще вже зараз почати затоплювати власний флот. Інакше їхні плавучі бляшанки нарізатимуться за болючим принципом салямі. Шматочок за шматочком, високоточними ударами. Про це кажуть і військові експерти. Зараз ці всі регулярні бавовни, які так дуже нас радують і тішать, там по штабам, по російським аеродромам, це такий підготовчий етап, коли можна буде... Ну, до того, щоб потім створити умови, щоб потім починати знищувати ракетами самі ці кораблі з калібрами. А ще військові експерти зауважили цікаву деталь. Під час попередніх ударів по Криму ЗСУ, очевидь, використовували західні крилаті ракети «Storm Shadow» чи «Scalp». На це напряму натякав командувач повітряних сил. Але цього разу від нього була лише вдячність українським пілотам та відверте глузування над російською ППО. Тролінг не був зачетний, але там ми, до речі, побачили, не побачили чогось іншого. Там натяки в стилі скальпи або штурмить. Тому це додає насправді повну таку інтригу. І знаєте, якби з однієї сторони так і проситься слово «Нептун». Давайте задамо собі неретичне питання. Ми собі могли уявити приблизно півроку назад, що у нас буде як опиратися на повідомлення західних ЗМІ, що у нас може бути модернізований Нептун для ударів по наземним цілям і на збільшену дальність. Ну, тому там можуть бути різні варіанти насправді. Я би не став би розписуватися, що в нас щось з'явилось, але й не став би заперечувати можливість того, що у нас могло щось з'явитись. Вночі щось з'явилося і на Росії. Ворог уже почав осінній сезон в Україні масованими ракетними ударами, зокрема і по енергетичній інфраструктурі. Але загадковий блекаут чомусь у Тулі. Вночі місцеві почули гучний вибух, після якого тисячі московитів лишилися без світла. Тамтешня МНС переконує, світла немає, бо на підстанції технічні проблеми. А вибух, звісно, це ж перехід літака на надзвукову швидкість. Надзвукову швидкість варто мати окупантами на лінії фронту. Адже, як відомо, русські своїх не бросають, а добивають. Бійці 47-ї бригади «Магура» зняли на відео подвійний підрив ворожого танка на російському мінному полі. Цього московитам виявилося замало. І далі їхні десант у траншеях із важкої вогнеметної системи «Санцепьок» накривають інші загарбники. Олексій Пасак, 5 канал. Українське військо прорвало оборону противника біля Вербового на Запорізькому напрямку. ЗСУ продовжують просування. Про це повідомив командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський у коментарі CNN. Водночас зазначив, що найбільшим проривом стане майбутнє взяття Токмака. Нині це стратегічний центр для Росії. Для ЗСУ населений пункт – це ціль мінімум. Далі вже рух до державних кордонів України. За словами Тарнавського, нині наступ рухається не так швидко, як очікувалось, і не так, як у фільмах. Проте головне – не втратити ініціативу. Росіяни покладають великі сподівання на свою лінію оборони. Водночас командувач каже, що найбільша проблема зараз для ЗСУ – це перехрестя, лісосмуги і мінні поля між ними. Але аж ніяк не так звана оборонна лінія Суровікіна.
Понад 30 бойових зіткнень відбулося на фронті за добу, звітують у Генеральному штабі. Росіяни не припиняють тиснути на Бахмутському напрямку. Сили оборони відбили атаки одразу біля кількох населених пунктів, зокрема біля Андріївки, де противник намагався відновити втрачені позиції. Атакували загарбники також біля Авдіївки та Сєвєрного, Мар'їнки і Красногорівки. Загалом там провели 12 невдалих спроб витіснити українських оборонців. На Запорізькому напрямку атаки ворога біля Роботиного та Вербового завершилися для окупантів великими втратами. ЗСУ водночас продовжують відкидати московитів на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Ще на 500 окупантів менше. Генеральний штаб оновив дані щодо втрат ворога. 510 російських терористів ліквідували за минулу добу. Загалом вороже військо зменшилося на понад 27 тисяч загарбників. Нищать сили оборони і техніку противника, 11 танків стали металобрухтом. Не застосовуватимуть росіяни більше 20 броньованих машин. За добу вразили 33 артилерійські системи. Металобрухтом стали 4 реактивні системи залпового вогню. Ліквідували захисники також 2 засоби ППО противника і більше не коригуватимуть вогонь ще 4 безпілотники. Збили армійці 1 крилату ракету «Москолоти» за добу, відмінусували майже 3 десятки одиниць автомобільної техніки. США таки нададуть Україні «Атакамс», але невелику партію. Про це повідомляє NBS News із посиланням на американських високопосадовців та представників Конгресу. Начебто президент Джо Байден пообіцяв це президентові Володимиру Зеленському, проте досі невідомо, про який тип і кількість ракет йдеться, і коли їх отримає Київ. Співрозмовники телеканалу також не знають, коли Сполучені Штати публічно оголосять рішення про передачу ракет. Офіційний Вашингтон поки що цю інформацію не коментує. Знову запустили шахеди. Вночі росіяни атакували Запоріжжя та Дніпропетровщину дронами. Загалом випустили 15 ударних безпілотників. 14 ліквідували оборонці неба, про це повідомили в повітряних силах. 12 ворожих дронів збили в небі над Дніпропетровщиною цієї ночі. Проте уламками пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури в обласному центрі, повідомили в ОВА. Є пошкодження і в Дніпровському районі, понівечені 2 АЗС, горіла суха трава, полум'я рятувальники приборкали, постраждалих немає. Тероризували окупанти і Нікопольщину. На Марганець агресор розкинув боєприпаси з безпілотника. По Червоногригорівській громаді вгатив із важкої артилерії. Потрощені 10 приватних будинків і пошкоджений газогін. Над звуковими ракетами вночі окупанти били по Одеській області, запускали із тимчасово окупованого Криму. Через влучання є руйнування рекреаційної інфраструктури. Про це в етері спільного телемарафону повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Ворог знов застосовував «Онікси». Це надзвукові ракети, нагадаю, які випускають вони з берегового ракетного комплексу «Бастіон» з тимчасово окупованого Криму. Дві ракети влучили в рекреаційну зону Одещини, але відкрита територія і критичних руйнувань і постраждалих немає. Одна людина загинула, понад 30 постраждали. Окупанти напередодні вдарили по Кременчуку на Полтавщині. За даними голови обласної військової адміністрації, поцілили в об'єкт інфраструктури. Постраждали також навколишні будівлі. Це, зокрема, житлові будинки в центральній частині міста, уточнює міський голова. Нині спеціальна комісія вже оцінює збитки, а комунальники долають наслідки ворожої атаки. Водночас у мережі оприлюднили відео з моментом влучання російської ракети. У Харкові попрощалися із волонтерами, які загинули у Куп'янську під час евакуації місцевих жителів. 19 вересня росіяни атакували переправу через річку Оскіл, і саме під цей обстріл потрапив евакуаційний мікроавтобус. Тоді загинули 8 людей, серед них було 2 волонтерів. Оксана Нечепоренко продовжить. І в перші дні війни не було цих
кроваті, не було цих матраців. На початку вторгнення у цій шкільній роздягальні не було вільного місця. Тут ховалися понад сотня жителів селища П'ятихатки наукового містечка на околиці Харкова. У нас з перших годин постало питання і харчування, і безпеки, і надання медичної допомоги. І, звичайно, ми без волонтерів не змогли, бо працівників школи залишалось фактично отут в цій будівлі четверо. Тепер біля ліцею жителі П'ятихаток прощаються з тими, хто їх рятував у найстрашніші часи. Волонтери Сергій Шалгін та Вадим Забара загинули 19 вересня, коли евакуювали з Куп'янщини місцевих жителів. Тоді ворог обстріляв переправу через річку Оскіл саме в той час, коли нею рухався евакуаційний автобус. Машину розтрощило. Крім волонтерів, загинули шестеро. На цій евакуації було три наших машини. Два легковика і цей мікроавтобус. Легковики забили людьми повністю. І Тіна і Андрій поїхали передавати врятованих людей, ну, вивезених з Ковшарівки людей, передавати Червоному Хресту. Сергій поїхав на лівий берег забирати тих людей, які телефонували напередодні ввечері і зранку. Сергій Шалигін – син заслуженої тренерки зі скелелазіння Лілії Самсонової, яка виховала не одного чемпіона світу. Волонтерів Сергій від початку бойових дій на Сході, а після повномасштабного вторгнення з однодумцями створив волонтерську організацію. Евакуювали людей зі Сходу України та Харківщини, доставляли гуманітарку, лагодили автівки військовим. Коли кацапи відійшли, він там зразу поїхали там то до Руської Лозової, поїхали до питомника, може там щось людям потрібно, поїхали туди-сюди. Тобто його не зупиняли, що там десь там може колесо проб'є, може ще там десь стане. Він вмів дуже багато, тому з ним було їхати дуже спокійно, тому що навіть якщо з машиною щось в дорозі трапиться, 90% того, що ми далі поїдемо. Вадим Забара був новачком у команді волонтерів. Юрист за фахом на початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Додому повернувся після важкого поранення. Наприкінці вересня планував знову служити в українському війську. То був перший його виїзд на евакуацію. Вадим був за штурмана. Людина надзвичайно патріотична. Він на початку війни пішов на фронт, отримав поранення і проходив реабілітацію, але часу не гаяв і дуже серйозно допомагав волонтерам. На честь загиблих у ліцеї планують встановити меморіальні дошки. Зараз тут навчаються їхні діти. Двоє синів Вадима та син Сергія, на якого він нещодавно оформив опікунство. Після громадської панихиди побратими волонтерів пронесли їхні тіла центральною вулицею селища в останню путь. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, П'ятий канал. 504 дитини загинули і 1125 зазнали поранень за час повномасштабного вторгнення Росії. Такі цифри повідомляє Офіс Генерального прокурора. Ці цифри не є остаточними. Досі триває робота із встановлення жертв та постраждалих серед малечі в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих і вже визволених територіях. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській, Херсонській та Запорізькій областях. За даними Нацполіції України, ще понад 1200 дітей вважаються зниклими безвісти. Національне інформаційне бюро повідомляє про близько 20 тисяч депортованих або примусово переміщених маленьких українців. Лише за останню добу внаслідок ракетного обстрілу Кременчука був поранений 10-річний хлопчик. Нове озброєння, розширення торгівлі та технологічні проєкти. Такими результатами може похизуватися візит Володимира Зеленського до Канади, куди президент прибув простісінько із Вашингтону. Опозиції в Канаді чільник України не зустрів. Тамтешні політики раду вітали українського лідера. Про президентський вояж та чим він відрізняється від зустрічі у Штатах, розповість Антон Кучеренко.
ейфорія та овації. Саме так можна описати візит Володимира Зеленського до Канади. До країни президент прибув у межах турне Північною Америкою. І результати відвідань украй позитивні. У Канаді український лідер звернувся до парламенту, чому завадили у Штатах. І промова викликала неабиякий фурор. Чого вартує лише вихід до парламентської трибуни. Here it is now my distinct honor to welcome President Volodymyr Zelensky of Ukraine to address this house. Виступ із постійними паузами. Авдиторія щораз вибухає аплодисментами. У промові президент говорив, звичайно, про криваву війну, яку розпочала Росія. Наголосив на необхідності надалі допомагати Україні, а після перемоги завадити окупантам навіть думати про нову агресію. Ця російська агресія має закінчитися нашою перемогою, так щоб Росія ніколи не повернула геноцид в Україну. І ніколи не намагалася це зробити. Москва має програти раз і назавжди, і вона програє. Ми хочемо перемогти, тому ми закликаємо світ підтримати нас. Йдеться не просто про звичайний конфлікт, радше про порятунок життів мільйонів людей. Захист від фізичного знищення звичайних жінок і чоловіків, дітей, наших родин, цілих громад, цілих міст. Це не повинно залишатися без карним. Україна та Канада схожі. Ми стоїмо і боремося за життя. У цій війні переможе Україна, а не геноцид. Переможе народ, а не Кремль. Ви це знаєте напевно про нас, бо ви точно знаєте про себе, що й ви ніколи не скоритеся злу. Україна на вістрі боротьби за західні цінності, зауважив у промові прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Тому Канада готова й надалі надавати матеріальну допомогу. Передовсім озброєння та технічні засоби для фронту. Протягом наступних 3 років Київ отримає понад 50 броньованих машин. Крім землі, підтримка відчутна і в небі. Канада навчатиме українських пілотів на західних винищувачах. Кілька груп інструкторів незабаром вирушать на летовище Європи, де українці опановують пілотування F-16. Історія судитиме нас за тим, як ми захищаємо демократичні цінності. І Україна знаходиться на вістрі списа у цьому великому виклику 21-го століття. Ось чому Канада і канадці підтримують Україну. І чому ми так однозначно виступаємо проти Росії. Сьогодні ми беремо на себе довгострокове багаторічне зобов'язання, яке передбачає передбачувану стабільну підтримку України. Воно включатиме $650 мільйонів протягом 3 років на 50 броньованих машин, в тому числі медичні евакуаційні машини, які будуть побудовані канадськими робітниками в Лондоні, Онтаріо. Ми також надішлемо тренажери F-16 для навчання пілотів і технічного обслуговування, щоб українці могли максимально ефективно використовувати подаровані винищувачі. Але вороги України не лише на полі бою. Непереливки буде не тільки озброєним окупантам. Наслідки війни відчують і цивільні поплічники російського режиму. Насамперед бізнесмени та олігархи, які підтримують агресивну війну Росії проти України. Нині Київ та Отава працюють над механізмом конфіскації заморожених активів Кремля. Залучать до процесу і партнерів із Великої Сімки. Не уминули увагою і рупорів рашизму. В уряді анонсували розширення санкцій проти московитів. First, Canada and Ukraine. Канада та Україна домовилися з партнерами по G7 створити робочу групу видатних діячів, які надаватимуть консультації щодо арешту та конфіскації російських активів, зокрема і тамтешнього центрального банку. Також ми додаємо 63 російські фізичні та юридичні особи до нашого санкційного списку, включно з тими, хто причетний до викрадення дітей та поширення дезінформації. На цьому допомога Україні не обмежилась. У Канаді лідери підписали низку угод у сфері торгівлі. Розширили співпрацю у царині технологій. Уряди планують утілити спільні проєкти. Мають залучити і представників канадського бізнесу. Деякі з проєктів розраховані на далеку перспективу. Канада розгляне можливість відновлення Каховської ГЕС, яку росіяни зруйнували ще на початку червня. Країни спробують відродити і забуті ініціативи. Канадські компанії можуть взяти участь у побудові акумулювальних станції на Дніпрі. Антон Кучеренко, 5 канал.
Велика чи маленька? Дедалі частіше в мережі виникають дискусії, з якої літери писати слово «Росія» та інші назви, пов'язані з цією країною. Нині Національна комісія зі стандартів державної мови ніби дала відповідь і розставила всі крапки над «і». То в яких випадках маленька, а в яких велика, розповість Софія Норенко. Національна комісія зі стандартів державної мови ухвалила рішення, що відтепер назви, пов'язані з державою-терористкою, пишуться з маленької літери. Однак, виключно в неофіційних текстах. Розпочалося все з допису віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук. Читаю про дискусію щодо правильного написання назви держави-ворога. Насправді, українці давно пишуть цю назву з маленької букви. Напевно, дискусії, власне, і немає. Але є в нас така установа, як Національна комісія зі стандартів державної мови. Саме вона мала достатньо часу на те, щоб давно зробити свою пряму роботу. Офіційно запропонувати відповідні зміни до правопису назви держави-ворога та її ватажків. Комісія рішення ухвалила. Українці таку ідею радо підтримують. Росія – країна-терорист. І я її не поважаю. Тому я маю право писати її з маленької букви. Це правильно. Так. Немає нічого проти. Мені здається, коли ти пишеш там назву країни, ім'я людини з великої літери, це типу як прояв якоїсь поваги. Ну, от до країни-терористки немає ніякої поваги. Водночас директор Інституту української мови Національної академії наук України Павло Гриценко зауважує, нічого нового в цьому немає. Всі ці питання давним-давно розв'язані в українському мовознавстві і закріплені в українському правописі. Коли треба, ми всі знаємо за правило, тут маємо писати з великою мукою, бо це власне ім'я людини, бо це назва держави. А ми пишемо з маленькою, тому що ми хочемо показати їхню невелич. Та там пів Росії зараз треба писати з малої літери, тому що вони є злочинцями проти нашого народу. Тобто в публіцистичних художніх текстах це і так робили. Ба більше, комісія зі стандартів державної мови радилася з Інститутом української мови. І ті сказали, що в неофіційних текстах це допустимо. А ось історик Олександр Альфьоров зауважує, Росія перша почала принижувати Україну через назву. Цю гру почала грати Російська Федерація, коли почала говорити на Україні. Нагадаю, що саме в 90-х роках вони прийшли на унормоване вживання в Україні. Проте з 13-го року вони починають серед політиків, серед духовенства вживати термін на Україні. Та якщо в неофіційних текстах усе зрозуміло, дискусії навколо документів тривають. Наприкінці серпня Міністерство освіти і науки видало наказ, де йдеться про те, що в документі назву РФ потрібно змінити відповідно до норм українського правопису, тобто писати з великої літери. Тоді розгорівся скандал. Як це так? Міністр Лісовий відповів. Правопис РФ із великої літери – помилка, але вимога – нормопроєктування. Без такого виправлення Мін'юст не зареєстрував би нашого наказу, що визначає особливості навчання українських школярів, які нині перебувають за кордоном. На думку Павла Гриценка, змінювати правопис для офіційних документів не варто. У нас є свої документи, у нас є свій правопис. Тобто правописна конституція, свій кодекс. І ми, відповідно, до цього кодексу, шануючи себе, так себе і ведемо. Коли Росія буде підписувати капітуляцію, то, звісно, що в цій капітуляції, в цьому документі, назва Російська Федерація буде з великої літери підписатися. І очевидно, що ми маємо бути готові, що для міжнародної спільноти такі ігри в применшування назви через писання з малої літери, вони не відповідають якимось дипломатичним реаліям насправді. Олександр Альфьоров додає, можна принизити Росію в інший спосіб. Ми називаємо країну Deutschland, називаємо Німеччиною. Відповідно, ми можемо до своєї традиції називати Росію Московією, а в міжнародних документах скажімо, англійською мовою називати так, як вона записана в англійській мові. Так, українською ми можемо називати Московія, писати з великої літери і тим демонструвати насправді всю от логіку їхніх історичних процесів і всю логіку. Це Московщина. Та чи втілять таку ідею в життя, прогнозувати складно. Софія Норенко, Олексій Тищенко, «5 канал». Такою була остання інформація. В цій годині оновлений випуск «Часу новин» вже о 13:00. Будьте з «5».